Першими естафету проходять учні других класів. Учасниця змагань Даша Гуцул каже, найбільше чекає вправи стрибки в довжину. Мені дасться те, що я буду гордитися собою, що я така швидка і дуже вміла. Далі змагаються учні третіх класів. 9-річна Аліна Дмитренко каже, спорт любить. На змаганнях виконувала 3 вправи. Я б хотіла покращити метання списом, тому що я кинула його не так уж далеко. А метання м'ячем я кинула на п'ятірку, і цим я задоволена. Стрибки я теж стрибнула достатньо далеко. Участь у змаганнях беруть учні других, третіх та четвертих класів школи номер 2. Про це розповідає директор Інна Мігунова. В цьому заході візьме участь приблизно 380 дітей. Вони будуть змагатися на влучність метання м'яча, списа, швидкохід. На виконання кожної з вправ часових обмежень немає. Всі учасники метають спис, і їхня сума результатів надає класу відповідний результат. Також метання, штовхання м'яча в ціль, кількість балів, які набирають учасники від класу, їхній загальний результат. І відповідно багатоскок, на яку довжину настрибають учасники класу. Інна Мігунова каже, дані змагання проводять з метою залучення дітей до активного способу життя. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.